Укргазвидобування та обласна влада. Протистояння триває. Сьогодні на депутатській комісії з питань паливно-енергетичного комплексу мали б погодити меморандум про співпрацю між сторонами. Проте спроба знову виявилася марною. Представники Укргазвидобування внесли свої правки до меморандуму. Зміни не влаштували депутатів. Нагадаємо, вже декілька років акціонерне товариство Укргазвидобування не може знайти спільну мову з обласною радою. На думку депутатів, підприємство не виконує соціальні угоди з населенням, тому вони й не надають нові дозволи на видобуток. Натомість газовики звинувачують обранців у зриванні програми нарощування видобутку українського газу. Моє завдання, скажімо так, донести позицію товариства з приводу цього меморандуму. Ми його розглянули і деякі пункти трошки підкоригували. Тут нема жодного слова, жодної цифри, жодної букви, що вони обов'язуються завтра прореагувати там 20 або 30 мільйонів гривень на ті дороги, які ви, я вибачаюсь, розбили. Друге питання. Куди ви вивозите до сих пір шлам? Куди ви вивозите? Ніхто про це не знає. На працювання. Прошу підтримати.